Двоє українських військових поранені в зоні АТО минулої доби. Сталося це поблизу Луганського, коли бойовики обстрілювали наш опорний пункт з гранатометів. Неподалік Водяного і Павла полявили вогонь зі стрілецької зброї, а під Мар'їнкою – з кулемета. Біля Зайцевого російські найманці накрили позиції наших армійців з БМП. Загалом було 22 обстріли з боку російських окупантів. Наші військові відкривали вогонь у відповідь. Більше про ситуацію на передовій – наші кореспонденти. Шикарніше устройство, перископ, який можна слідкувати за допомогою ним і за укриття, не проявляючи себе противником. Позиції ворога на цій ділянці з трьох боків. Відстань до армійських часом кількадесят метрів. Прилічна дистанція. Вони висуваються на прострілку. Або буває, щоб попресувати дима, щоб потім прицільно вдарити по нам. З настанням сутінок на кожне пересування наших військових бойовики реагують стріляниною. Це очевидна провокація, пояснює командир. І на такі простріли відповідати не варто, аби не видати себе. Смисла немає зараз, він там сидить, там автомат закопав, так от виставив по-сомалійськи, там пуль. Це стрільби, це звичайно, у них тактика, десь після 8 вечора вони починають стрільбу стрілково, починають працювати снайпера. Гранатометчики, пулеметчики. А коли ми бачимо, коли вони переходять определену лінію, ми теж засікаємо їхні точки, теж їх, скажімо, успокоюємо. Вночі традиційно над позиціями військових кружляють ворожі безпілотники. Для бійців це сигнал. Бойовики готуються використовувати великий калібр. Противник не змушує себе довго чекати. І вже за мить у бік наших позицій летять снаряди БМП-1. Пригнись там. Ниже. Там же нету защиты у тебя никакой. Это что, по нам? Это наш только что ответ дает. Тільки що БМП-1 противника працювала, вистрілів десь 6-7. Точно засікли місце її стояння і намагалися її знищити. Дали, в принципі, відповідь. Водночас, аби придушити вогнем сусідні позиції армійців, бойовики накривають їх вогнем з великокаліберних кулеметів. Один із таких обстрілів вдалося зафіксувати і самим бійцям. О, красиво. Це добре утро було. Основні снаряди, випущені найманцями, знову падають на околицях сіл, просто серед будинків. Наталія Савченко, Ірина Баглай, Андрій Костюк з Донецької області. Новини телеканал Інтер.